Сімейна драма в Біляївському районі. Тесть вбив свого зяця, який прийшов до нього з'ясовувати стосунки з дружиною. Родинний конфлікт був тривалим, чоловік зловживав оковитою, його дружина довго терпіла, але одного разу не витримала. Взяла дитину і пішла жити до батьків. Розлючений чоловік, укотре напившись, вдерся на подвір'я тестя, але зустрів родича з рушницею в руках. Батько жінки вистрілив у неслухняного зятя, смертельно поранивши його. 69-річного власника оселі вже затримали, його судитимуть за статтею вбивства.